Вінницькі самоврядці зібрались на чергову сесію. На розгляд було винесено 70 питань. Щоправда, розпочалось засідання зі скандалу та блокування президії. Зокрема, представники всеукраїнських об'єднань «Свобода» та «Батьківщина» заявили про те, що порядок денний не відповідає узгодженому напередодні. Розбіжність викликало питання про відзначення героїв національно-визвольних змагань, яке із 36-го перенесли на 62-ге місце. Очільник облради оголосив перерву та покликав голів фракції на нараду. Після півгодинної дискусії Анатолій Олійник погодився повернути спірне питання на старе місце у порядку денному. Потім розпочав звіт про свою роботу. Наша діяльність у 2017 році була якраз направлена, і більшість, 125 питань, 59, 46, 40 – це все, що стосується питань комунальної власності, питань бюджету, обласних програм, питань депутатської діяльності, а також питання щодо роботи нашого колективного органу. Тобто левову частину всіх наших рішень – це якраз ті рішення, які були пов'язані безпосередньо із дуже важливими питаннями і внесення змін, і інших прийняття рішень.